100 років тому, у 17-му році, в Україні відбулася національно-демократична революція, в результаті якої була проголошена незалежна Українська Народна Республіка. Здавалося б, що Україна отримала довгоочікуваний шанс стати демократичною європейською країною. В тій атмосфері хаосу, який виник на сході Європи, особливо хаосу, який виник на теренах Російської імперії, коли фактично тимчасовий уряд не втримав фронт спільної боротьби країн Антанти проти Німеччини, то Україна в той момент була острівцем стабільності, навіть в тому вигляді, який був. І об'єктивно подивимося на ситуацію у Східній Європі. Нікого ж нема, жодної країни ще нема, ні Польщі, ні Чехословаччини, ні Угорщини. Все це частина Австро-Угорської імперії. Однак через 3 роки, восени 20-го, все завершилось встановленням в Україні комуністичного режиму. Сьогодні, через 100 років, виникають закономірні питання. Як могло статися, що більшовики, які в основному зосереджувалися в промислових центрах України і мали мізерний вплив на населення, змогли побудувати державу на комуністичній ідеології, яка протрималась майже 70 років? Як українське суспільство, яке мало приваблювала більшовицька програма, виявилось зараженим комуністичними ідеями? Відповіді на ці непрості питання, на думку українських істориків, криються в декількох площинах. Перш за все, ілюзорна віра в комуністичну теорію і сформовані на основі цієї віри сподівання та уявлення про щасливе майбутнє налічували чимало прихильників не тільки в Україні, а й серед закордонних інтелектуалів. Це була модна теорія в усій Європі. Це не треба вважати, що це стосувалося тільки України чи тільки радянської Росії. Ні, це вся Європа на це перехворіла на початку 20-го століття. По-друге, політика більшовиків в Україні виявилась не тільки витонченою, а й цинічною, зухвалою, підступною і брехливою. Маніпуляції, до яких вдавалися більшовики заради досягнення своїх цілей, не завжди були очевидними українським політикам і населенню. Фактично, більшовики розпочали боротьбу за Україну з лютого 1917 року у протиборстві з Національним українським рухом. Як марксисти, вони побоювалися, що цей рух підірве єдність робітничого класу. Як політична сила, яка спиралася на міський пролетаріат, вони з презирством дивилися на рух, який переважно мав селянське підґрунтя. На той момент вся українська нація – це була селянська нація. Так? Навіть жартували таке, так, що можна було посадити всю українську еліту в один вагон, і якби в якийсь момент цей вагон зазнав аварії, то, в принципі, українці залишилися без свого проводу. І справді весь український рух – це, в першу чергу, селянський рух. Для багатьох лідерів більшовизму проблематичним було визнати сам факт існування українського народу. Про поширення таких поглядів свідчив один з відомих українських більшовиків Микола Скрипник. Для більшості членів нашої партії Україна не існувала як національна одиниця. Але в своїх публічних промовах більшовики нібито підтримували права пригнумблених народів на культурний розвиток і самоврядування. Але до певної межі. Якщо такий рух вів до відокремлення українських робітників від російських, то це вже був буржуазний націоналізм, з яким належало боротися. Перевага такого підходу полягала в тому, що скидалося, наче більшовики симпатизують прагненням українців і тому заслуговують на їхню підтримку. Партійний діяч тих часів і активний борець проти українства Володимир Затонський неодноразово розповідав про методи більшовицької агітації. Для здобуття авторитету та підтримки серед солдат, які переважно складалися із селян, більшовики нацуралися відвертого обману. Свої виступи вони завершували проголошенням тих гасел, які насправді суперечили більшовицькій програмі, але допомагали здолати Українську Центральну Раду. Геть війну, іди додому, негайно забирай землю. А із землею Центральна Рада якраз зволікала. Українська Центральна Рада так само прийняла закон про соціалізацію землі, який, ну, скажімо так, з одного боку був зустрінутий дуже радо сільським населенням України, яке повернулося з фронту. З іншого боку, він не дуже відповідав традиції українській, отої традиції земельного володіння, яка була поширена, яка все ж таки тривала. І під цей закон підпадала значна кількість земельних володінь не поміщицького характеру, а володінь великих землевласників середнього класу і навіть середніх землевласників, які мали суто селянське походження, але були, скажімо так, достатньо заможніми в умовах України. Таким чином, розвиток аграрних подій, а найголовніше – з одного боку, оголошення
соціалізації землі, а з іншого боку зволікання з реальними аграрними реформами на селі, коли було декларовано розподіл землі, але фактично нічого не проводилося. В тих умовах позиції більшовиків виглядали виграшними. Більшовицький переворот у Петрограді, що скинув тимчасовий уряд, був схвалений другим Всеросійським з'їздом Рад, який був під контролем більшовиків та їхніх союзників. Вони спробували застосувати ту саму тактику і в Україні, скликавши Всеукраїнський з'їзд Рад у Києві в грудні 17-го року. Але більшість делегатів підтримувала Центральну Раду, і запланований більшовиками переворот провалився. Тоді більшовики вдались до провокації. Вони покинули з'їзд, перебралися з Києва до Харкова, кваліфікували Центральну Раду як ворога народу і 24 грудня 17-го року проголосили утворення Української Радянської Республіки. З півночі та сходу на Київ прямували більшовицькі війська, у той час як у самому місті більшовики влаштували повстання робітників заводу «Арсенал». Січневе повстання – це виступ п'ятої колони, яка була підготовлена, власне, з Москви і Петербургу, і більшість людей, які брали в ньому участь, це були ті люди, які прийшли з російської території, бо стверджувалось, ніби це повстання було внутрішня справа, що нібито тільки робітники брали участь. Ну, насправді це було зовсім не так. Скоріше, це була ситуація сучасного Донбасу. Тобто прийшли певні люди, які озброїли робітників і іншу частину людей, які перебували в Києві і знаходились під впливом більшовиків і підняли антидержавне повстання, чекаючи на підмогу військ Муравйова, який в той час рухався сходу на Україну. Озброєне повстання було придушене військами Центральної Ради. За часів української держави гетьмана Павла Скоропадського більшовики не забували нагадувати, що німецько-австрійська армія, яка сприяла поновленню поміщицького землеволодіння, прийшла до України на запрошення Центральної Ради. Влітку 18-го вони намагалися спровокувати антинімецьке, антигетьманське повстання. Згадаємо політичну силу про російського спрямування. Компартію більшовиків України, які проголосили всеукраїнське повстання влітку 18-го року. Зрештою, це закінчилося авантюрою. Відомі таращанські багунські полки, які були сформовані з числа тих повстанців Таращанського повіту і інших навколишніх сіл, вони ж зрештою мали йти до території Російської Федерації, там в так званій нейтральній зоні і формуватися, доукомплектовуватися за рахунок російських сил. На думку українського історика Геннадія Єфименка, на користь більшовикам зіграв командувач російської добровольчої армії Антон Денікін. Влітку 19-го року його війська захопили значну територію України і встановили там військову диктатуру. Антон Денікін, пише Єфименко, не приховував негативного ставлення ані до ідеї української державності, ані до розподілу землі. Після його короткого нашестя українці зрозуміли, що може бути гірше. І зробили висновок, що єдиним способом виживання української державності є пошуки компромісу із більшовиками. А коли восени 19-го року добровольча армія рушила на Москву, в середовищі українських інтелектуалів виникли певні коливання. Тоді визначний український громадський діяч Євген Чекаленко записав у своєму щоденнику: «Дякуючи більшовицькому перевороту, повстала самостійна Україна. Можливо, що зі смертю в Московщині совітського уряду загине і українська держава». Восени 20-го року більшовики фактично захопили всю Україну. Прийшли вони сюди із незалежницькою риторикою і популярними в народних низах гаслами. Прийшовши з гаслами «Вся влада радам», «Земля селянам», «Заводи робітникам», «Мир», закінчення війни, все ж таки інструментарій основний забезпечення цих гасел полягав в терорі. Терорі відповідно до тих верст населення, які розглядалися як перепона побудови більшовицького комуністичного режиму. З приходом в Україну більшовики ввели жорстку економічну політику, яка стала відомою під назвою воєнного комунізму. Вона включала націоналізацію землі і промислових підприємств, примусову трудову мобілізацію і експропріацію зерна у селян. Катастрофічне становище в економіці призвело до різкого зростання невдоволення більшовиками, що вилилося у великі робітничі страйки і селянські повстання, які охопили всю Україну. Масштаби колосальні. Так, дослідники говорять про те, що від 17-го, ну, можливо, від 18-го року і аж до Голодомору в Україні тривала така собі селянська війна. Це була війна усіх проти всіх. В цій війні брали участь справді все українське населення.
Коли стало очевидно, що політика воєнного комунізму зазнала краху, більшовики знову вдаються до тактичної майстерності. В березні 21-го року вони проголошують нову економічну політику, яка передбачала наявність ринкових відносин на селі. З поверненням до статку і старанням у пам'яті кошмарних років російської інтервенції, українські селяни почали терпеливо ставитись до більшовицького режиму, на який раніше дивилися з великою підозрою. Наступним тактичним кроком більшовиків назустріч нібито національним інтересам у квітні 23-го року в Москві було прийняття програми проведення коренізації. Вона передбачала залучення представників корінного населення радянських республік та автономій до місцевого керівництва і надання підтримки національним мовам. Коренізація проголошується, і в кожній республіці вона набуває свого вигляду. В Україні вона просувалася в двох іпостасях – українізація стосовно українців і коренізація стосовно етнічних меншин. Політика українізації, яку проводив Кремль з метою досягнення лояльності на свою користь, насправді мала зовсім інші результати. Вона призвела до небаченого розвитку національної освіти, культури і мистецтва, формування українців національної самосвідомості. Остаточно українізація була припинена на початку 33-го року, вслід за якою розпочалась неофіційна русифікація. Спочатку вона проводилась у формі направлення до України сотень тисяч функціонерів для проведення колективізації. Потім основною загрозою для єдності Радянського Союзу Сталін оголосив так званий місцевий націоналізм. Під цим гаслом розпочалися утиски української культури та освіти. Індустріалізація і колективізація вели до дедалі більшого зосередження влади у Москві. В Україні це означало, що мрії, ілюзії, досягнуті в 20-х роках, успіхи у самоврядуванні були приречені. Систематично знищуючи всі ознаки автономності, Сталін прагнув перетворити республіку в просту адміністративну одиницю СРСР. І кожен, хто ставав на його шляху, підлягав ліквідації. Голодомор 32-33 років – як помста українським селянам за спротив колективізації. Так званий «Великий терор» 37-38 років, який мав на меті ліквідацію політичних опонентів Сталіна. Репресії досягли такого масштабу, що люди дійсно почали вірити у наявність ворогів народу, шпигунів та шкідників. Оце результат фактично такої 20-річної виховної роботи, яку проводив більшовицький режим з першого дня свого існування в Україні. Фактично вже впродовж 20-х років населення України було абсолютно призвичайне до того, що в будь-який момент практично кожна людина може з тих чи інших причин виявитися соціально неблагонадійною. І питання її особистого персонального подальшого перебування чи тут, чи на іншому боці радянського режиму, тобто в системі ГУЛАГ, вона абсолютно була справою вже якогось випадку. Населення фактично останні от з 34-го року, з від вбивства Кірова, фактично існувало в режимі абсолютного, тотального, щоденного, щонічного масового психозу. Більш-менш відповідальні працівники, ті, що були на поверхні, ті, що щодня бігали в вишиванках по масових заходах, виступали на політінформаціях, на нарадах, на з'їздах і так далі, всі фактично мали зібрану торбу і вночі, кожної ночі чекали, коли за ними прийдуть. Ось таким став кінцевий результат надії, сподівань на світле комуністичне майбутнє. Сьогодні, через 100 років, ми можемо з впевненістю стверджувати, що комуністичний проект з побудови великої держави рівних національностей виявився черговим фейком. А в результаті цих перетворень велика частина національної еліти і значна частина українського населення були знищені.